Пенсіонерам, які стали внутрішньо переміщеними особами до 24 лютого 2022 року та не пройшли фізичну ідентифікацію вчасно, тобто до 31 березня, не варто хвилюватися. Можуть це зробити і зараз, аби отримувати пенсію надалі. Для цього можна обрати один з кількох способів. До прикладу, замовити відеоконференц-зв'язок, подавши заявку на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Для подання заявки на відеоконференц-зв'язок нам не потрібен електронно-цифровий підпис. Ця заявка доступна відразу на першій сторінці. Програмне забезпечення нам видає попередження, кому саме необхідно пройти ідентифікацію. І заповнюється заявка. Тобто людина вже особисто повинна заповнити свої персональні дані, додати файл. Це фотографія або скан паспорту, і нажати кнопку «Подати заяву». Також можна звернутися для ідентифікації у будь-який сервісний центр Пенсійного фонду України. Можливо звернутися в будь-яке відділення Ощадбанку. Так само ідентифікацію можливо пройти за допомогою веб-порталу Пенсійного фонду України. Також заявку на ідентифікацію можливо залишити через контакт-центр Пенсійного фонду України, тобто зателефонувавши. І останній шлях – це якщо громадянин проживає за кордоном, то він має можливість звернутися до урядової установи України, тобто до консульства, заповнити відповідний бланк про підтвердження людини в живих і надіслати цей документ або через веб-портал, або поштою до Пенсійного фонду України. Наразі на обліку Головного управління Пенсійного фонду Закарпаття 873 особи, які набули статусу ВПО до 24 лютого 2022 року і отримують пенсії через Ощадбанк. З них 151 особа не пройшла ідентифікацію станом на 1 травня. Відповідно, ці люди не отримують пенсію, поки не підтвердять свою особу фізично. Всі добре знають, що згідно закону, порядку, так, людина, яка перебуває 60 днів за кордоном, вона повинна, їй виплата призупиняється. Для того, щоб ми могли їх поновити, дальніше правильно платити, ми пишемо звернення, листи, немає можливості, телефонуємо, з'явитися пенсіонерам до нас. Або не тільки пенсіонерам, а всі, хто їх отримає. Тому що, на жаль, в самих анкетах РЗО, які вони заповнюються, не є неправильні дані. І, тобто треба мати біля себе паспорт, код, відповідно, працівники на сервісі центру це опрацюють, і людина буде спокійно далі отримувати. Після проходження ідентифікації виплата пенсії буде поновлена та виплачена за весь період.